6 ранку біля офісу армії спасіння у Кропивницькому ніде яблуку впасти. Отримати продуктовий набір сюди приїхали сотні переселенців з Донецька, Харкова, Херсону, Маріуполя. Ну, ми перший раз тут. Не знаємо, да. Какую допомогу. Обіцяли продуктовий набір. Да. Скільки в черзі? Ну, 6 утра. Бажаючих отримати допомогу багато, тож дехто приїздить стояти у черзі втретє. Дуже багато людей, дуже, але все одно, я вам скажу, велике спасибі все одно Кропивницькому. Аби люди не мерзли, волонтери пригощають її гарячим чаєм. Було дуже холодно, люди мерзли, ну, ми вирішили трошки зігрівати. Ну, цей термос – це 20 літрів, то один раз тільки зосталося, то уходить. О 10-й ранку починається роздача продуктових наборів. Один пакет на сім'ю. Для цього переселенцям необхідно мати з собою документи. Приходить один представитель сім'ї з паспортом і кодом і отримує один продуктовий набор на сім'ю. Якщо сім'я многодітна, тобто троє дітей і більше, то ми видаємо два набори на сім'ю. От. Продуктовий набор у нас около 500 гривень, там базові продукти. Крім цього, кожен, хто вже отримав продуктовий набір, може взяти необхідний одяг, взуття, книжки чи дитячі іграшки. Донечанка вже його отримала і показує вміст пакету. Чай, спагетті, пшено, каша пшенична, макаронні ізделя, сахар, ріс, бублики, мука, тушенка. Згущенка. Надовго вам такого продуктового набору вистачить? Ну, хватить, мабуть, більше на місяць. Надавати таку допомогу переселенцям армія спасіння почала ще на початку війни, розповідає керівник Міжнародної християнської благодійної організації у Кропивницькому. Допомагають з місцем для ночівлі. Ми оказывали и оказываем до сегодняшнего дня помощь в ночлеге, когда люди едут транзитом, для того, чтобы им было где переночевать и что покушать. А также мы стараемся помогать тем, кто нуждается в продуктовых наборах. Мы делаем продуктовые наборы, которые стараемся выдавать один раз в месяц на одну семью. Есть номер для справок, он указан на нашей двери, и могу его еще так продиктовать. Это 067 47 119 41. Видають волонтери продуктові набори двічі на тиждень – щовівторка та щоп'ятниці о 10-й ранку. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.